Стаття 118 Конституції України говорить, що голова міської державної адміністрації призначається на посаду та звільняється з посади президентом України за поданням Кабінету міністрів України. Частина 2 статті 8 Закону України про місцеві державні адміністрації вказують, що голови місцевих державних адміністрацій призначаються на посаду президентом України на срок повноважень президента України. У разі обрання нового президента України голови місцевих державних адміністрацій продовжують здійснювати свої повноваження до призначення в установленому порядку нових голів державних місцевих державних адміністрацій. Відповідно, паном Кличко було використано, крім Венських домовленостей, чинне законодавство України. Він був призначений головою Київської міської державної адміністрації згідно Конституції та закону України. І складає свої повноваження, як і всі голови місцевих державних адміністрацій, перед новообраним президентом. Проте, на жаль, на сьогоднішній день, з моменту інаугурації нового президента пана Зеленського, подання від Кабінету міністрів про звільнення пана Кличка не надходило. Тому мною було написано нагадування на ім'я міністра Кабінету міністрів, в якому я попросив, на підставі тих самих статей, статті 118 Конституції України та статті 8 Закону про місцеві державні адміністрації, надати подання про звільнення голови Київської міської державної адміністрації. Оце подання, воно було опубліковано. В даному випадку на прес-конференції пан Кличко протестує проти цієї ж самої процедури, по якій він був призначений. На ті самі статті Конституції та закону України, які були використані при його призначенні, в даному випадку йому вже не подобаються. Досить дивне відношення до чинного законодавства. Коли ти використовуєш ці статті закону, тобі можна. Коли ці статті використовує новообраний президент уже до тебе, то це вже не подобається. Крім того, я хотів би пану Віталію Кличку нагадати про політичну відповідальність. А саме, 28 серпня 2015 року пан Кличко вступив до партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Там же на цьому з'їзді делегати обрали його головою партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». І от на сьогоднішній день мені було просто цікаво. Ми беремо мобільний телефон, заходимо на сайт Міністерства юстиції під 64-м номером партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». 64-й номер. Значить, голова партії Кличко Віталій Володимирович. Зареєстрована партія і відповідний голова у місті Київ, вулиця Електриків, будинок 29А. Відомий адрес. Будь ласка. Оскільки пан Кличко є головою партії «Блок Петра Порошенка», «Солідарність», відповідно, він має нести і політичну відповідальність. Оскільки його партія програла вибори, його кандидат у президенти програв вибори, абсолютно логічно би було з точки зору голови місцевої державної адміністрації подати у відставку. Оскільки це все-таки політична його діяльність, а не діяльність економічна. Якби ж то. Дійсно, у мене було декілька зустрічей з паном Кличко тут в адміністрації, в офісі президента. Таких зустрічей було 2. І на цих зустрічах я йому особисто 6 раз, тобто на кожній зустрічі по 3 рази, я попросив відмовитись від інституту смотрящих у Києві, відійти від всіх корупційних схем і стати дійсно народним мером. Стати людиною, яка не має жодного відношення до всього цього корупції, безхазяйності, яке відбувається в місті Києві. І дійсно, він великий спортсмен, він гордість України, він людина, ім'я якого знає весь світ.
Проте він втратив контроль над ситуацією в місті протягом останніх 5 років. І мер міста Києва Віталій Кличко підтвердив мені, що дійсно, це його слова, він не контролює Київську раду. Є 2-3 смотрящих, які мають певні групи депутатів. І якщо він не буде знаходити з ними компроміс, в нього не буде більшості в Київраді, а відповідно він не зможе бути ефективним мером. Він наголосив, що він не має жодного відношення до корупції і розкрадань. Він розуміє, що щось відбувається не так, проте нічого з цим зробити не може.